Гурт «Тоддікс» був створений у Хабаровську, втім згодом тріо переїхало до російської північної столиці. За 6 років існування колектив випустив 7 альбомів у стилі Dark Wave. Для розкрутки останнього музиканти і вирушили в тур. До Рівного вони завітали вже вдруге, втім не приховують, попередній візит пригадують погано. Все запам'ятається дуже смутно, тому що чаще всього ми мало віддихаємо, приходиться виступати і одразу ж їхати далі, от, наприклад, як сьогодні. Тобто ми збираємо речі і буквально через пару часов вже ми їдемо далі. Позаду в «Тоддікс» вже Луганськ, Маріуполь, Запоріжжя, Чернігів та Київ. Попереду – Дніпропетровськ та Харків, а також 5 міст Росії. До Рівного побачити та почути вживу епатажний колектив приїхали шанувальники з багатьох міст Західної України. Ми сьогодні зібрали майже всіх представників готичної субкультури саме в Рівному, тому що є представники і з Житомира, є представники зі Львова. Дуже багато людей приїхало. Це означає, що в принципі, популярність гурту росте саме в Україні. Крім «Тоддікс», також на сцені центру «Холідей» виступали ще 4 колективи. Для Віталія Зінича це був більше, ніж просто концерт улюбленої музики. Паралельно проходив збір коштів на операцію його дворічному сину. У хлопчика складна вроджена хвороба, яка вимагає все нових хірургічних втручань. На жаль, потрібно буде ставити, скоріше за це, шунт, котрий, скажімо, коштує набагато дорожче, ніж сама операція. І тому на сьогоднішній момент так швидко дістати ці кошти просто неможливо. Тому звертаємося і до громадськості, і безпосередньо до і політичних діячів, скажімо так, просто що надії, що хтось допоможе, чи просто просприяє цьому. Сергій Татаренко, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».